І то вона єдина. Ага. Пані Аня, так? Так. То ви тут замішуєте? Так, ми замішуємо тут, як мене з тим повторіння, я їм розказую трошки про зерно, про колоски, про все, звідки береться борошно. Там є молитва на освячення хліба. Тут у нас є формочки, змащуємо тут форми, все готуємо. І скільки дітей приймаєте так зараз? До 30. О, багато, гарно. Ну, ми стараємося більше по дві групи, тому що... Ну так, так. Щоб так. Їм було зручно і комфортно. Так. Ну, коли багато, так. Я майстер-класи проводив по малюванню, знаю. Коли багато, вже дуже важко. Ну, дуже ну гарно, успіху вам. Ми десь ще зустрінемось. Дякую. Я десь ще приїду. Файно. Закінчувати портрети будемо. Тепліше, так що... Дякуємо. Та прямо зараз будемо пробувати.